В Україні знову вибори. 17 липня народних депутатів обиратимуть в Івано-Франковській, Полтавській, Волинській та Луганській областях, а також у Чернігові, Херсоні та Дніпрі. Кожен із регіонів має свою специфіку. Наш 27-й округ уже обережно називають зачарованим колом. Востаннє на ньому переміг чинний мер Борис Філатов. Кого вважають кандидатами у нардепи сьогодні? Наш матеріал далі. 5 месяцев как минимум заняло, хотя по закону положено 10-дневный срок. Прес-конференція голови комітету виборців України. Подія знакова, додає спікер Станіслав Жолудів. Урешті Верховна Рада зробила те, що повинна була здійснити ще у листопаді 2015-го. Призначила дату позачергових виборів по 27-му виборчому округу у Дніпрі. С 18 числа, после официального опубликования постановления Центральной избирательной комиссии, в 4 городах, областных центрах Украины, включая Днепропетровск, помимо этого будет Ивано-Франковск, Полтава и Чернигов, по 4 округам состоятся выборы в Верховную Раду Украины. Кампания стартует на следующий день, то есть 19 числа, и буквально с 20 начинается процедура выдвижения кандидатов на данный пост. 15 листопада 2015 року Бориса Філатова оголосили міським головою, і лише 24 грудня Рада зняла із нього повноваження народного обранця. За законом, парламент мусив визначити проміжні вибори у 10-денний строк. Однак цей період розтягнувся майже на півроку, через що Раду неодноразово звинувачували у штучній затримці проведення до виборів. Це орієнтовний план підготовки проведення виборів. Вихід постанови ЦВК – це так звана команда для початку організації до виборів. Ділиться тонкощами виборчого процесу Ярослав Єдинак – відповідальна особа за проведення липневих перегонів. Зізнається, головне – відпрацювати списки виборців і не загубити жодного прізвища. Цього разу будемо намагатися швидше оформити всі документи. Вибори до 17 липня. Переважна більшість виборчих дільниць знаходяться в закладах освіти. Період відпусток ми переживаємо, щоб були там відповідальні особи, які змогли з нами нормально працювати, і щоб на все без бою, як кажуть, відбулося. Поки жодна із партій офіційно не визначилася, кого висуватиме. У ЗМІ фігурують імена таких можливих кандидатів, як нинішній губернатор Валентин Резніченко, депутати міської ради Каміль Примаков та Анастасія Староскольцева. Незмінний голова усіх рятівників Віктор Будковський, головний лікар дитячої лікарні Ігор Македонський, екс-заступники міського голови Анатолій Крупський та Ірина Зайцева. Розглядають також кандидатуру Загіда Краснова та Сергія Пасхалова. Утім, офіційного підтвердження від них поки немає. Проработав, увидел изнутри разные ситуации, как с точки зрения первого зама, с точки управ делами. Экс-керуючий справами міськвиконкому Вадим Шибанов із майбутньою політичною долею визначився. На 90% упевнений, піде у народні обранці. Правда, ще не знає, самовисуванцем чи ні. Верховный совет – это не самоцель. Это обыкновенный инструментарий, можно менять законодательство, которое влияет на жизнь внизу. У якості самовисуванця до Верховної Ради йде і правозахисник Микола Кожушко. Чоловік уже має досвід передвиборчої боротьби і зараз своє рішення пояснює ось так. Планую, да, йти в народні депутати. Моя головна мотивація йти в Верховну Раду – це захищати права дітей і громадян міста Дніпропетровська. Підтвердила свої наміри йти до Верховної Ради і відома волонтерка Тетяна Ричкова, помічниця міністра оборони, вважає цей крок уже осмисленим. Я розмишляла дуже довго, дуже серйозно думала над цим питанням. У мене тормозяться всі мої законопроекти, абсолютно не виносяться навіть на перше читання. Це дуже проблематично працювати з комітетами, не будучи там. Тому, да, я для себе вирішила. Виборчі кабіни мають такий вигляд. А поки одні визначаються, у жовтневій нині соборній райраді очікують на календарний план та готують необхідні папери. У так званих закрамах родини демонструють виборчі кабінки та урни. До виборів, кажуть, майже готові. 61 вибор звичайна виборча дільниця і 8 спеціальних виборчих дільниць. Ми складаємо графік їх розвезення, тому що на кожну виборчу дільницю є своя норма, скільки потрібно виборчих скриньок.
27-й округ вважають специфічним. Політологи та соціологи називають його барометром настроїв. Головна лінія протистояння пройде між умовними провладними та опозиційними кандидатами. Та й сама дата 17 липня, на думку експертів, визначена абсолютно невдало. Та політична сила, ті кандидати, які будуть домінувати на цьому окрузі, они будут доминировать в целом и по всему городу. Ну и плюс бэкграунд предыдущего депутата, который был на этом округе. Как он избирался, какую работу он проводил, что он после себя оставил. Від 27-го округу, до речі, саме зараз ми на ньому знаходимося, до парламенту йшли Борис Філатов, Олександр Момот, Леонід Сергієнко та Геннадій Балашов. Чим саме запам'яталися нардепи і чи виправдали сподівання виборців? И не сделал. К Филатову лично не обращалась, но я в прошлом году была в его укропчике 5 дней там. Отдыхали вы? Да, очень хорошо. Я не расхитители, чем они запоминаются. Я знаю, что Филатов вот косу нам освободил. От этого расчистил. Момот фамилия, да, так проскакивала. Відкриття пасажирської станції та очищення захаращеного озера на 6-й перемозі. Цим запам'ятався відомий залізничник Олександр Момот, який у 2012 році обирався у нардепи. Шпалеровий мільйонер Леонід Сергієнко прийшов у велику політику у 2002 році. Асоціюють його лише із обіцянкою збудувати споруди для очистки повітря, яке, до речі, забруднювала його шпалерова фабрика. Геннадія Балашова містяни знають багато років, спочатку як володаря підприємства, яке перетворило підземні переходи міста у супермаркети, а також людину, яка відкрила скейт та рол-катки. Після обрання до Верховної Ради пан Балашов переїхав у Київ, де назавжди забув про рідне місто. Та перебільшувати роль цих виборів не варто, вважає директор Інституту гуманітарних проблем Віктор Пушкін. На життя городян та самого міста вони не вплинуть. Народні обранці минулих скликань це довели. Ми от наблюдаємо, як працюють наші депутати. Ніхто не замічує в тому, щоб вони відставили інтереси міста, горожан, ізбрали його, і більше ми його не бачимо. Вони приходять в округ, вони відчитуються в своїй роботі, о тому, що він зробив, як він виконує свої обіцянки і так далі. Все це залишається пустим звуком. Тетяна Заяць, Олександр Довгань, Іван Біленко та Влад Комишин. Деталі підсумки.